Перший потяг і перевірка на безбар'єрність «Укрзалізниці», а потім ревізія у місті, яке називають найінклюзивнішим у всій Європі. Таким буде фінальний епізод шоу «Відвал ніг» разом із ведучим Олександром Тереном. Розширювати кордони у буквальному сенсі Сашко цього разу буде і співведучою, співачкою Мішель Андраде. О, та навіть тоска це загубив. Ага, а я не знаю, чи я справлюсь. Давай, раз, два, три, зараз горах. Я, мені здається, не справлюсь. «Відвал ніг» або «All Inclusive» – це розважальне інклюзивне шоу авторства комікеси Наталії Гаріпової, ведучий Олександр Терен. Він військовий, який в серпні минулого року отримав поранення на Ізюмському напрямку і в результаті залишився без нижніх кінцівок. Сашко подорожує Україною та досліджує міста на безбар'єрність разом із медійними друзями. Специфіка проекту в тому, що і ведучий, і гості у кріслах колісних відвідують найбільш відомі туристичні локації, пам'ятки та заклади. За сезон команда встигла перевірити 9 українських міст на доступність для людей з інвалідністю. Нас дивилось 635 тисяч годин. І на нульовому каналі, який був півроку тому нульовий, 60 300 людей. Останній випуск за кордоном, але не будемо казати, в якому місці. У нас реально йшли сльози, бо типу, ну це так просто бути доступними. Там на вулицях неймовірна кількість людей з інвалідністю. Просто, ну, каже, здається, що їх, ну, як будто привіз автобус, а вони просто, типу, є, їх видно. Олександр разом із Мішель на кріслах колісних перевірили магазини, заклади та навіть пляжі, так як це робили в нашій Одесі. І кажуть, були приємно шоковані. Мене реально сильно розчулило, коли Саша на морі побув. І як люди піклувалися про нього. Вони реально там все робили про протоколу. Там. Три людини обов'язково мають бути з ним. Дві його несуть, одна людина там з ним плаває. В останній серії команда хотіла кинути виклик тим українським бізнесам, які вважають, що бути доступним для людей з інвалідністю нереально через те, що їхнє кафе – це пам'ятка архітектури. Або ж безбар'єрності заважає складний ландшафт, як було в Буковелі. Для цього у фінальному епізоді Олександр в кріслі колісному підніматиметься найпопулярнішим гірським туристичним маршрутом. Тут таки, там дзвоник. Просто наповнюється. Головною метою проєкту було зробити так, щоб українці нарешті побачили реальну проблему в містах для людей з інвалідністю. І Сашко переконаний, їм разом із командою «Відвалу ніг» вдалося порушити це питання. Дуже багато людей пишуть, насправді, особисто мені, про те, що ми змінили свою думку, ми починаємо спостерігати, починаємо щось змінювати, починаємо облаштовувати. Були випадки, коли люди дзвонили там, зі Львова, взагалі ми там не знімали, але вони прокомунікували, ось ми там виправили. Скинули фото, показали. Побачити унікальну перевірку найінклюзивнішого європейського міста можна вже завтра, у четвер, на ютуб-каналі. Прем'єра о 19:00. І хоч шоу фінішувало, але сам Олександр Терен обіцяє не зникати з екранів. Адже він почав пошук майбутньої нареченої у новому сезоні «Холостяк» на телеканалі СТБ. А ще Сашко інтригує запуском нового міжнародного соціального проєкту, який стосуватиметься реабілітації ветеранів. Олена Романчук та Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».